Запоріжжі відкрили радіологічне відділення для надання медичної допомоги пацієнтам на випадок надзвичайної ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. В одному із медзакладів міста облаштували 30 ліжок для важких пацієнтів. За необхідності кількість місць може бути збільшена до 50, зазначив медичний директор лікарні Петро Риженко. Наразі у лікарні відпрацьовують етапи шпиталізації. Тобто реєстрація пацієнта – це вторинна деконтамінація, обробка пацієнта з метою убрати з нього можливі радіаційні речовини, як то пиль та таке інше. От. Потім проводиться медичне сортування з метою визначення тяжкості стану пацієнту. І в залежності від цієї тяжкості госпіталізація до радіологічного відділення. На випадок витоку радіації на ЗАЕС відділення забезпечене необхідним медичним обладнанням, медикаментами та засобами індивідуального захисту, зазначив Петро Риженко.